О 14-й годині, на яку організатори оголосили початок мітингу «Стоп Шкарлет! Не дамо вбити освіту», на Хмельницький майдан Незалежності прийшли двоє учасників. Один із них – хмельничанин Артур Бурак, студент Києво-Могилянської академії. По-перше, понеділок. Тобто всі з вихідних тільки відсипляються, всіх завершуються сесії, вони нарешті з них відпочивають. Потім в нас карантин. Організаторка мітингу у Хмельницькому Юлія Власюк, студентка Харківського юридичного університету, розказала, про акції повідомляли студентським радам усіх вишів Хмельниччини. Нам відповідали, нас поширювали, нам обіцяли, що поширюють серед своїх знайомих. За півгодини до учасників доєдналися четверо студентів, троє з хмельницьких вишів. Студентка університету управління і права, яка очолює Хмельницький осередок громадської організації «Солідарна молодь» Іванна Петрасюк, каже, 15 студентів області поїхали в Київ на всеукраїнське. Мітинг. За її словами, решта студентів, яких кликали на акцію у Хмельницькому, бояться санкцій з боку ректоратів. Якийсь певний таки тиск, який керівництво університетів є. І я вважаю, що якраз таки можливо певний страх виходити на акції. Хмельничанин, студент Київського національного університету імені Шевченка Олесь Очеретяний каже. В Хмельницькому все-таки не розвинене студентське самоврядування до такої мети, тобто вони якось скоріше є такими конформістськими організаціями при навчальних закладах. Та додає, чому вийшов на мітинг. В університетах запроваджуються антиплагетні технології, кожен студент труситься над тим, щоб його там, він якийсь той відсоток не перенабрав. В той час як міністр освіти дає антиприклад в цьому питанні. Він був раніше в партії регіонів і лише в 2015 році він відмовився від своєї позиції. Головна його реформа, яка недоречна, на нашу думку, це скасування ЗНО. Просто будуть отримувати освіту лише люди з коштами, а не ті, які дійсно мають ідею і мають розум в голові. Артур Бурак розказує, чому мітинг проводять на Майдані Незалежності біля будинку рад, де працює обласна державна адміністрація. Ми звертаємося до обласної держадміністрації. Ну і що ж вона не призначає? Вона виконує всі рішення, які постановляє уряд. Або ігноруйте, або саботуйте рішення Шкарлета. Про проведення мітингу, говорить Артур Бурак, адміністрації повідомляли листом. Ну, якщо вони захочуть вийти і поговорити з нами з цього приводу, то ми будемо раді. Якщо ні, то Ми будемо повторювати ці акції. До мітингарів із обласної адміністрації ніхто не вийшов, тож за годину він завершився без інцидентів і порушень карантинного режиму, кажуть не на камеру правоохоронці, що стежили за порядком на мітингу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.